Шановні телеглядачі, відсьогодні наш канал започатковує проєкт «Гора надії». Це з циклу моїх гімалайських експедицій, екстремальних експедицій, їх вже 40. 41-ша буде та, що виведе нас на гору, досі ще безіменну, і ми називаємо її, називаємо «Горою надії», на честь Надії Савченко, морального авторитету, людина, якій ми віримо, яка одна бореться там з імперськими амбіціями Кремля, і яка по поверненню в Україну стане дійсно прапором, прапором нової України. Отже, гора надії, на неї ми стартуємо десь наприкінці квітня, на початку травня, і уже в травні вона буде сертифікована, і ви побачите її на своїх телеекранах. А я хочу сказати, що десь 5 років тому я стартував в експедиції на честь Євро-2012. Нас було взагалі двоє, багато хто не дійшов туди, на ту гору. Але це той маршрут, яким ми підемо майже до кінця цього маршруту. Там я прапор встановлював на цій горі, на Євро-12. А там ліворуч ще кілька кілометрів, ще кілька сот метрів до гори. Це буде гора Надії Савченко. Ми повернемось і зафіксуємо її, і внесемо в анали гімалайських експедицій. Починали ми свій шлях десь за 215 кілометрів від наміченого маршруту. Ну, тільки пішки можна. Бачите, це ще висоти 2000, понад 2000, 2500. Пішов Дмитро Аксьоненко, і ще комфортні, бачите, стежки, навіть огорожа в деяких місцях. Ну, це поблизу міст і сіл. Дуже багато на цьому шляху водоспадів, води взагалі. Ця осінь така насичена, і весь світ, ну, звичайно, не так високо йде, як ми, от бачите, це місцеві мешканці, на тих шляхах, що, які пролягають поблизу селищ. Весь світ з'їжджається в Гімалаї, ходять туристськими стежками, дивляться на цю красу. Ну, а от акцію таку здійснюємо лише ми. Ну, що сказати про те, що от ви зараз бачите? Все це відволікає від бруду, сірятини нашого сьогодення, на жаль. І хочеться вірити, що ми колись всією країною піднімемось на захмарні висоти. Це я образно кажу. А от такі стежки, часом зовсім непомітні. Ну, я вважаю, що ще комфортно, висота 3,5 тисячі метрів. І знов-таки тут чисті прозорі води, екологічно чистий регіон нашої планети. Хотілося, щоб ми зберігали його таким. І як би там не було, у цьому куточку гірському вже люблять футбол. Ви переконаєтесь в цьому і не раз. А це на шляху, це перший день шляху, перший, другий день шляху, вже ми піднімаємось за 3 тисячі метрів. От все рідше і рідше стають ліси, рослинність така. Ну, з того, що мій колега Олег Скрипін змонтував, вже можна зрозуміти, які суворі, власне, ці місця, в які ми прямуємо. Прямуємо ось туди, за хмари, з таких місць ще досить комфортних, де температура в день близько 20 градусів. Ось наш американський друг, який каже, звідки він, і поздоровкавши з нами одразу ж. Власне, сьогодні він каже, що футбол, сокер європейський, для нього це не просто гра. Він любить її і, звичайно ж, бажає. Знають, він, я кажу, можете побажати на нього? Звичайно, я бажаю, щоб відбулася ця подія 2012 року. Я дякую йому за це. І людина продовжує свій шлях, тому що там зупинятися подовго, якщо вибиваєшся з треку, як то кажуть, то важко налагодити дихання і все таке. Ось такі стежки над прірвами, трошки пришвидшимо рух. Ну і потім такі широкі стежки переходять зовсім непомітні, круто йдуть до верху, до гори, і ось ми маємо вийти на ось такий рівень, на ці льодовики.
Ось так розташовані дуже багато селищ. Аскетично живуть люди в них. Це Браха, монастир буддійський, який знаходиться прямо в скелях по дорозі до невеличкого міста Мананг, який вже знаходиться, це місто, висота 4000 метрів. Люди живуть, оце ті туристи, які бажають більше екзотики, не живуть в приютах, а живуть отак у наметах. Ну, з наметами пройти треба. Можна пройти далеко, але більшість, я ще раз підкреслюю, цього сезону завершувала свої шляхи там в тому ж таки Манангу, поверталася назад. Ми пішли далі на перевал Турунла і потім мали піднятися вище. Ось це тварина як і агресивна дуже тварина. Бачите, вже рогів немає, розбив, обламав. Ну і от хочеться сказати, що як-не-як там в цих місцях, поблизу, скажімо, того монастиря Брага, ось він у скелях, дуже, дуже простеньке селище. І, як ви розумієте, люди живуть духовно багаті, не матеріально, з цього ви розумієте. Але є стадіончики, ну такі примітивні, це не НСК Олімпійські, але уже непальці готуються до того, що і у них буде футбол. У них в місті Покхара відбулися перші матчі збірної. Це природа ось такі скульптури робить. А це невеличкий майстер-клас для юних непальців на тому ж таки стадіоні, які до Євро-2012, він, я навряд чи вважаю, що зміниться, але люди вже там розуміють роль цієї суспільно-корисної гри. Ось такого кольору озера. Ми увійшли в ворота великих Гімалаїв, несучи прапори України, для утвердження принципу Євро-2012 має бути в Україні. Тому що тут Гімалаї збирається весь світ. І всі люди бажають Україні і Польщі нормально провести цей чемпіонат. І ми зробимо все також, щоб відзначити цю подію ось тут, на таких велетенських горах. З льодовиків стікають ось такі річки. Утворюються чудернацькі і незвичні за кольором озера. Ну, мало хто бачив таке. Це вже висоти, я ж кажу, за 4000 метрів. І колір цієї води, і взагалі вона справляє фантастичне враження. Пішли вище, піднімаємося все вище і вище від ось останніх селищ. Підйом у нас весь час стає крутішим. Це останнє озеро на нашому шляху, а потім вже будуть льодовики, і потім будуть сніги, і потім буде наша вершина. Помилуємось на живу воду і підемо от з цих останніх селищ, які побудовані, як бачите, як фортеці, підемо від них вище і вище. Буддисти живуть дуже просто, а зате вони бачать ось такі красоти. І якраз зливаючись з природою, можливо, це і є найвища життєва мудрість, вони не сприймають ніякого бруду. Зате всі вітають наше бажання провести чемпіонат. Ось близько та вже вершина, до якої ми прямуємо. Вона безіменна поки що була. І в цій системі Анапурна, південна Анапурна, вона існує. Ну, вище навіть орлини літають. Цієї вершини, там все менше і менше вже живих істот. І ось вона, бачите, майже на рівні Анапурни. Ось вона, Україна, 2012, прапор України лишається на цій горі. І віднині є така вершина в Гімалаях. Ось вона збоку, бачите, як красива, десь на 9-му місці вагітна жінка. Тут я представляю, тут не чути нічого, шквальний вітер, мороз. Це наш Народний комітет Євро-2012, те, про що я говорив з Анатолієм Миколаївичем Шепелем. Його логотип, його доставлено туди, в Гімалаї. Наш Народний комітет здійснив чергову акцію і здійснив її, щоб підкреслити, наскільки важливо мати у нас, провести у нас цей чемпіонат. Ось цими стежками ми попрямували донизу, до дуже цікавих місць. Це єдиний в світі, перший і, мабуть, єдиний в світі буддійський монастир, в якому і буддійські монахи, і монахині.
жіночі і чоловічі. Тут є кілька десятків ось таких от джерел, з яких витікає вода. Це за кількістю чоток, які роблять монахи, кожне джерело. Осінній пейзаж цього монастиря дуже демократично, можна бувати в ньому. І хоч це за світськими канонами їм про футбол говорити і, можливо, і не слід, але і монахи, і ті, хто там були, люди з усього світу. Паломники, індуїсти, буддисти і люди з, як мінімум, з 30 країн світу, там я порахував в Муктінакті, вони всі бажали українцям успіхів і щоб проведено було чемпіонат, багато хто вже набувався в гості. Це ось такий пейзаж уже спуску після такого льодового царства. Ми опускаємось уже в долини. Долини рік, ріки міняють своє річище. Це типово тибетське селище. Дуже просто, лаконічно все виражено, дрова, ось люди на вулицях. І ми знов-таки все ближче і ближче наближаємося до міста Покхара, де завжди завершуємо свої. Ось Домінік – це колишній гравець, професіонал французького клубу «Тулуза». Він прийшов в Гімалаї, мандрує, і от зустрілися з ним. Він каже, що я обов'язково маю побувати на Євро-2012. Зараз готуюся, тренуюсь для того, щоб витримати чемпіонат світу, тому що я все ж таки професіонал футболу, мені треба подивитись в Південній Африці. А після того буду готуватися і, мабуть, що обов'язково приїду до Києва, до України на Євро-2012. Теж бажаю нам удачі. Ну, Домінік, як ніхто, розуміє, наскільки важливо це. Він знайомий дуже добре з Мішелем Платіні. Він, власне, і каже, що має все бути. Оце озеро Фела. На ньому ми завершуємо всі наші подорожі. Воно прозоре, красиве. Тут єдиний і перший у світі храм Золотого Будди, Всесвітнього Будди. Будда в усіх положеннях сидить, лежить, стоїть він. Золоті його фігури в натуральних розмірах. Ну і Дмитро Аксьоненко тут уже стомлений, звичайно, змучений такою подорожею і підйомом, дає інтерв'ю. Для вас, Дмитрий, вот это виход в Гімалаї. Виход в Гімалаї – перший раз. Событие, которое в жизни ставит какие-то вопросы. Может быть, помогает решить какие-то задачи. Ну и акция, которую мы провели на высокогорном перевале Турунла в поддержку идеи проведения чемпионата Евро-2012 в Украине, Польше. Я думаю, будет оценено, будет достойно продолжение. И чемпионат будет. Чемпіонат состоїться на лучшому, на вищому рівні. І в Польщі, і в Україні, в Києві. Фінальна частина в тому числі. Ви впевнені? Ну, практично так. Да. Скільки люди цього хочуть, люди цього можуть. Головне, щоб не підвела організація, не підвело фінансування, обстоятельства, які, як правило, грають рішаючу роль. Обстоятельства не оказались вище. Сил, возможностей и идеи. Ну, вы выше оказались все равно, в данном случае, на почти на 6 тысяч метров. Да, выше обстоятельств, потому что шли через обстоятельства своими ногами, своими силами, на своем энтузиазме и со своими товарищами и однодумцами. Через прекрасные природные, так бы мовити, заповідні місця Гімалаїв, ще не зачеплені людиною. Ми пройдемо цим маршрутом, майже тим, який ви побачили в сюжеті. Трошки відхилимось наприкінці маршруту і зійдемо на гору Надії Савченко. Отже, побажайте нам успіхів, а ми вам бажаємо завжди хорошого настрою і до зустрічі після сходження на гору Надії.
Вітаю всіх, хто зараз з нами. Сьогодні ми говоримо про картинг, бо це той вид спорту, з якого починали сьогоднішні та зірки минулого та майбутнього Формули 1. І сьогодні на студії, я б так сказав, картингіст, але краще скажу, що пілот картингу, юний, але вже досить досвідчений. Домінік, вітаю тебе у нас в студії. Розкажи, будь ласка, як картинг з'явився в твоєму житті? Ну, мені папа дуже любив гонки, і він мене ще в 6 років позвав покататися. Вот. І в 6 років мені якось не вийшло, я дуже спугався і взяв великий перерив. А потім, десь в років 10, я спробував покататися на прокатному картингу. Мені понравилось, і отак потихоньку я оказався в професіональному автоспорті. А що саме ти спугався, що саме для тебе було таке важке? Ну, ще тоді, коли мені було 6 років, нас випускали з дорослими ребятами, які були дуже швидкі, а я дуже медленно їздив, і один, як пілот, проїхав мимо мене дуже швидко, і я спугався, дуже забоявся, вилетів і сказав, що ні, це не моє. А далі як пішло? Що тобі батько сказав? Ну, папа сказав, ну, не нравится, давай искать другие виды спорта, потом уже. И чем ты займався, крім? Футболом занимался до 9 лет, потом появился картинг. Але все ж таки повернувся до картинга. Да, вернулся. Так, и що тебе захоплює, що тебе найбільш цікавить в цьому виді спорту? Адреналін, скорость, борьба, вот это самое моє любимое в автоспорті. Коли були одразу, зрозуміло, що одразу перемоги не приходять. Ти програвав, мабуть, який в тебе був настрій, як ти взагалі переживав поразки? Да ніяк, я відносився к пораженням як нейтрально. Тобто я розумів, що пораження завжди будуть, і я чекав перемоги. І коли ти перемагав, що ти відчував? І скільки часу пройшло від того, як ти почав займатися картингом, і перша перемога прийшла? Перша перемога мені прийшла на наступний рік. После того, как я начал, и я очень был счастлив, горд за себя, за всех, кто меня привел, ну и очень... Взагалі, спочатку, я так розумію, що тебе від всіх проблем, як юного, там, маленького пілота, тебе відгороджують від цих проблем, але потім ти розумієш, що у нас в картингу не все так добре, як здається. Да, у нас з кожним роком все хуже і хуже ситуація становиться. І дуже плохо, тому що... В Украине очень много талантливых, быстрых пилотов, которые могли бы выигрывать на мировых чемпионатах, даже, может, в формулах. Там, и просто из-за того, что из-за такой ситуации нам просто не дают такой возможности. И как удается в этой ситуации из нее выходить? Очень сложно. Все зависит от финансов. Сейчас все решают финансы. У кого много денег, тот выступает на мировых чемпионатах, побеждает. У кого с деньгами проблемы, тот остается в Украине. Наскільки я знаю, тобі вдалося все ж таки побувати в Німеччині на чемпіонаті. Да. Які враження були? Порівняти, чи можна взагалі порівняти той рівень, який там і у нас? Ну, в Германії дуже сильний чемпіонат, там дуже сильна конкуренція, сильні пілоти. В Україні у нас там 3-4 чоловіка, які можуть нав'язати боротьбу. В Германії це 30-40 чоловік, з ними дуже цікаво було боротися, ганятися. Там, ну, от. Що саме для себе ти взяв з тих перегонів? То, что нужно быть агрессивнее в плане езды, и то, что нельзя бояться проигрывать, то, что нужно всегда. То есть идти на победу через, там, через силу, да, через себя. А от ти, коли займаєшся гонками у нас, ти розумієш, що десь твій такий поверх, ти вже дійшов до якоїсь сходинки, а далі тобі потрібно кудись йти в ту ж Німеччину, чемпіонати світові, брати в них участь, а в нас вже, по суті, все. Ну так, було таке, але зараз вже останні роки я розумію, що залишається тільки їздити в Україні і просто вже катаюсь для себе, для боротьби. Тобто, розумію, що в світові чемпіонати вже майже не попаду. Тобто, ось так от із такої ситуації. І це, як я розумію, це дуже небезпечний вид спорту, не дивлячись на те, що, можливо, і швидкість невелика, але я знаю так з Вікіпедії, що 260 км на годину розганяли на карти. Ні, це може бути там картинг з мотором від машини, його розганяли, а так, середня скорость картинга там 150 км в час, яка з коробкою передач. Ну, і по поводу опасності, ну, он только кажется опасным. То есть, да, там есть перевороты, есть аварии, но они не сильно вредят здоровью. Может быть, какие-то переломы рук, все, но оно быстро заживает.
ти казав про тактику, яку ти от взяв для себе з Німеччини. А взагалі, які є види тактики, які ти брав для себе під час перегонів? Тактика завжди одна, нужно мчать, завжди бути першим. То есть картинг – это не такой уже тактический вид спорта, как там Формула-1 и все такое. Тут просто надо быть быстрым, нужно уметь бороться, нельзя бояться аварий и все такое. Тогда просто у тебя будет все складываться к хорошему и к победе. Иногда же бывает такое, что колеса на колесо один одному наезжают, и потом не бывает конфликтных ситуаций. Как это взагалі регламентом решается? Ну, больше конфликты происходят с пилотами, то есть выясняют отношения там. Если пилот недолюблю другого, то иногда может перерваться к дракам и все такое. А с судьями? Судьи выносят вердикт, а пилоту нужно смириться с ним. То есть были и драки, так бійки были? Ну, лично у меня не было, но, может быть, когда-то и были. А вот, когда вы находите механики, когда вы находите тренера, чи нема такого, что батько тебе одно подсказывает, а тренер інший? И что ты для себя выбираешь? Нема такого конфликта? Ну, тренер более опытнее, чем... Ну, папа, потому что у меня папа вообще очень, ну, мало знает в автоспорте. В последние годы он уже начал все понимать. Вот. Ну и, конечно, я больше прислушаюсь к советам тренера, да, потому что он знает больше. Тренер у тебя весь этот час был один або декілька их? Всегда один был. И это краще, так? Да. С одним тренером лучше ты, ну, слушаешь только его, не перегружаешь свой мозг лишней информацией. А наскільки він допомагає от не під час підготовки до сезону, а вже перед самими заїздами, ти до нього дослухаєшся, або вже тут він каже тобі просто роби своє, ти знаєш, що робити вперед? Ні, звісно, слухаю. У мене дуже опитний тренер, у нього є опит в виступленнях в світових чемпіонатах, він знає, як правильно проходити, як стартувати, як, ну, боротьба. Тобто я, звісно, слухаю його. Я знаю, що там десь з 15-16 років, якщо допід дозволяє вже твій клас, ти можеш виступати з дорослими, так? Да. І якось з цим впоратися. Ти також їздиш як зі своїми однолітками, або для тебе це дуже складне, ти починаєш себе накручувати, що там дорослі? Ні, противник на трасі залишається однаковий, тобто не важливо, скільки йому років, хто він. Тобто противник є противник, з ним треба боротися, як і з іншими. Майже от під кінець розговору забув, але все ж таки треба згадати, щоб ти розказав, що у нас тут кубки є. Це ж твої кубки, це не мої, це не мої нагороди. Да. Що це за кубки? Розкажи їх історію. Ну, от цей кубок, я кубок отримав за общі ітоги минулого сезону 2015-го. Це третє місце чемпіонату Rotax Max. Чемпіонат був дуже цікавий, я міг стати чемпіоном, але на останньому етапі так вийшло, що мені не вистачило пару очок до чемпіонства. А второй кубок – это за Кубок Украины. Это моя первая победа на Кубке Украины. Я ее очень долго ждал. Я очень хотел победить на Кубке. И вот как раз в том году у меня получилось. И расскажи про свои планы на будущее. Конечно, бы хотелось выступать в мировых чемпионатах, даже в Формуле там, 4, Формуле 3, чтобы подняться на вершину, там, Формула-1 и все такое. Но учитывая то, что у нас финансирование вообще в стране везде очень плохо, то остается ездить только в Украине. Ну що ж, я бажаю тобі успіхів, дякую, що завітав до нас. І дякую нашим глядачам за те, що дивились нас. Це не останній, далеко не останній наш показ про картинг. Тому дивіться нас і надалі. Дякую вам за увагу. До побачення.